Хмельницький осередок громадської організації «Січ» розташувався у колишньому приміщенні центру зайнятості на вулиці Соборній. Наразі тут вирує волонтерська робота. Зокрема, відбулася презентація нового лінгвістичного проекту «Літні мовленнєві прогулянки рідною Смілою». Їх буде проводити Любов Дяченко-Лисенко, кандидат філологічних наук, доцент, яка здобуває ступінь доктора філології в галузі східнослов'янських мов. Я буду планувати, якими маршрутами будемо рухатися по Смілі. Ми будемо планувати також теми. Це поліпшення українського літературно-розмовного мовлення в дітей, молоді і дорослих. Ознайомлення з історією міста Сміла в контексті історії України та Європи. Лінгвоцид. Українські слова, репресовані радянською владою. Діалектизми, місцеві слова, наприклад, ловки або ловко, брави або браво, очкур, фразеологізми, такі лінгвістичні цікавинки, лінгвістичні, як я жартую, кажу, смаколики. Я впевнена, що буде цікаво, тому що приходять люди, які дійсно хочуть це все знати, бачити і чути, ну і будуть чудові завжди фотосесії. Раду всіх зустрінемо, долучайтеся до нас, сміляни та гості міста. Всі ці цікаві теми будуть розкриватися під час екскурсії Смілою. А нині заступник голови Смілянського осередку громадської організації «Січ» Денис Балмасов провів нам екскурсію робочими приміщеннями, де працюють волонтери. Наразі тут займаються і прикладною роботою, і творчими процесами, і благодійні обіди вже відбуваються регулярно. Окупні свічки, що тут виготовляють, теж цінують серед бійців. Розуміють хлопці, ті, які там знаходяться, але не просто ті, хто їде там машину одігнатися, які не розуміють. Вони кажуть, та не треба. А ті хлопці, які ну там, вони побачили, що це таке, кажуть, чим більше. Така ось свічечка, да, ну, приблизно горить 1.5 години. Нічого такого, але 3 рази чайник закипятить можна. Тобто не дає і нема копоті, да? Немає копоті, ну, чуть-чуть так, от як свічка в хаті, да, горить. Тобто абсолютно та сама історія. Тобто немає такого, щоб видно було позицію чи ще щось, і воно не взривоопасне, як балони. Тобто дуже, ну прям значить ці. Спочатку робимо такі от заготовки, людина стоїть, нарізає, потім в чайнику розплавляємо воск або там парафін і заливається це все. Тобто потрібно на постійній основі отакі банки і воск або якийсь там парафін, тобто свічки з церкви, тобто без різниці, все воно переробляється, перетоплюється і приносить дуже велику користь. Планують у цих приміщеннях і розмістити цех з пошиття нижньої білизни для військових. А поки що плетуть сітки та виготовляють кікімори. Це такий цех по плетінню сіток. Це сітки йдуть на автомобілі, вони здорові, те, щоб техніку скрити. Тобто вони такі якісні. Бачите, капрон. Дівчата тут плетуть, ну так як сьогодні ми тут зустрілись раніше. У нас з 10-ї години починається все, то поки тут нікого ще немає. Ми вчора перенесли це все знизу, тут просто більша така кімната і тут більше можна робити. Тобто, що потрібно? Потрібні такі різні тіни природних кольорів, щоб не яскраві. Можливо, це будуть вже нарізані, можливо, це є просто речами, дівчата тут нарізають, тобто все, тобто без питань. Головне, щоб от такі от були матеріали для сіток. Сітки. Підприємці долучились, закупляють ці сітки, бо їх просто так ніде не знайдеш. В перші місяці воно вже все і так пішло. Тобто допомагають сіткам, але якщо є, будемо, звісно, вдячні. Тобто всі люди, які готові долучитись до таких процесів, запрошуємо. Всі будемо один одному корисні, допоможемо Збройним силам і працюємо всі на одну ідею для того, щоб швидше це все закінчилося. Також показує Денис, як гарно організували процес виготовлення цигарок. За короткий термін вже їх накрутили більше 3000 штук. В підрозділах смілянські цигарки впізнають за спеціальною наклейкою. Бійці це цінують. Це машинка, засипається сюди тютюн, є гільзи, вставляється гільза, робиться сигарет. Цигарки робить. Ми вже зробили більше 3000 цигарок, роздали. От є запрос від якогось там командира там, чи військової частини, чи батальйона, чи ще когось. Ну, щоб це було якби спочатку.
приїхали, взяли, отримали. Це все про результати прикладної роботи волонтерів громадської організації «Січ», але прагнуть розвивати тут і гуманітарні напрямки. Та крім лінгвістичних екскурсій, відбуваються і пізнавальні зустрічі з цікавими людьми нашого міста. Першою поспілкувалася з бажаючими Валентина Осінська. Я тут в Смілі пропрацювала років 30 у 5-й школі. Ось, працювала довго, до пенсії, потім читала польську мову по всіх школах міста до 15-го року. І з чим займалася? Займалася українською мовою, тому що, дивіться, ось «Територія гідності», дуже гарна газета виходить. Як боролися з українською, я вчитель української мови, як боролися з українською мовою? 53 заборони. 53 заборони, починаючи, як борються, що значить мова. Я вчитель української мови, що значить мова. Ви бачили дуже гарні кадри, Маріуполь. Вивіска «Маріуполь» і наше українське, тільки ці орки, подонки, зайняли, вони зірвали Маріуполь, поставили Маріуполь. А дехто каже, що яка різниця, на якому язикі говорять. Уявляєте, зразу все на російську мову переводять, все оце значить мова. Дивно, що наша мова за 300 років не зникла. Ось це тому, що в нашій, в нашому народі 25% всього таких було людей, вчених, письменників, яких переслідували, садили за грати, починаючи зразу від Петра І, який 300 років назад зділав Росію із Московщини, яка була Московська Орда. І отако боровся за 53 заборони, це ще не всі, книги людей, які розмовляють, все отаке робилося. Так? Але дякуючи, наша мова, дивно, 300 років боролися, а вона таки є, і бачите, є. І що значить мова? Прийшли туди, де думали, що їх зустрінуть з відкритими об'яттями. Ось. А люди бачать, що воно таке. Пані Валентина має безліч історії про сучасників, які, жертвуючи своїм життям, свободою, здоров'ям, боролися за збереження української мови, історії та літературної спадщини. Має вона й рідного брата Олексу Різнікова, українського письменника, мовознавця, громадського діяча. Він двічі відсидів за свою проукраїнську позицію у таборах. З його творчістю та життєвою позицією вона теж залюбки знайомить смілян. Взагалі, на базі громадської організації «Січ» планують ще проводити багато просвітницьких заходів. В перспективі, щоб тут було взагалі такий центр, де зможуть бути різні процеси. Тобто батьки приходять з дітьми, тобто долучаються, займаються чимось. З дітьми займаються аніматори, якісь гуртки для того, щоб люди, створити мікроклімат для кожного. Тобто всі люди, які приходять, наприклад, готові чимось допомогти, щоб їм тут було комфортно і вони розуміли, що вони приносять користь і Україні, і собі, і Збройним силам, і всім абсолютно, кому тільки її можна зробити. Тобто і до волонтерства ви закликаєте, так? Так, всі, хто бажають бути корисним, приходьте. Є в нас багато дуже таких робочих місць, цікавих направлень. Всі люди, які є з креативним мисленням, хто хоче запропонувати якісь свої направлення, да, там, наприклад, тут приходять люди, які хочуть розвивати українську мову. Є люди, які готові навчати дітей англійської мови, аніматори, там, вчителі, викладачі. Абсолютно всі, хто може бути корисним, приходьте, будьте волонтером. Всіх ласкаво просимо і будемо корисні один одному. Тож заходьте у громадську організацію, дізнавайтеся, чим можуть допомогти вам або чим ви можете бути корисним. І не пропустіть вже цієї суботи на 10-ту годину лінгвістичну екскурсію Смілою.